Усім привіт! В ефірі телеканалу Віка програма «Арчетвер». І, як завжди, я – Нелі Лі. Театр – це найвидовищніший вид мистецтва. Чому так? Тому що театр – це синтез літератури, вокалу, хореографії, образотворчого мистецтва та багато інших видів мистецтва. І сьогодні ми поговоримо про шостий міжнародний театральний фестиваль аматорських театрів «Фортуна Фест». І я рада представити сьогодні в наших гостів в нашій студії, а саме Марію Ребякову, актриса, лялькарка, заслужена артистка України та член журі саме фестивалю. Олександр Бондаренко, режисер, також член журі та засновник фестивалю «Нодарі Росапідзе». Вітаю в нашій студії. Доброго здоров'я. Добрий день. Ну, з самого початку хочеться вас запитати, як взагалі виникла ідея створення саме театрального фестивалю і саме в Черкасах? Театральний фестиваль зрел в голові, в серці давно, когда я еще жил в Днепропетровске. Приехавший в Черкасы в 2015 году, посмотрел, о, хочу. Время, место, все. Давайте собирать друзей. Все, начали собирать друзей. Вот таким вот образом. Впервые было пробничек в 2016 году на День театра. Мы сделали ночь театра, всю ночь. А потом в сентябре, по-моему, 2 сентября было, впервые вот сделали театральный фестиваль «Фортуна» в 2016 году. Просто потому, что хочется учиться этому процессу дальше. Встречать хороших людей еще. В общем, все. Чи є різниця між найпершим фестивалем і те, який відбувся ось нещодавно? Интересно. Первый год и в этом году ребята, которые были Днепропетровское зеркало, они сказали, очень-очень интересно. Даже такое ощущение, что начинаем сначала. Ну, потому что тот год 2016 и этот год 2021, как бы все сначала. Не знаю, связано ли это после пандемии или связано это с чем-то другим вопросами. Например, в этом году мы впервые сделали в ДК Кулика весь процесс театрального фестиваля. Может быть, с этим связано. Розкажіть, в яких номінаціях можна було поборотися за першість? А можна це вже журі скаже? Так. Ну, дивіться, номінації такі, як зазвичай, це перше, друге, третє місце. Оце акторські роботи визначаються, там краща жіноча роль, краща чоловіча роль, краща жіноча і чоловіча другого плану ролі. А також є такі номінації, як за найкращу режисуру, за ансамблевість, за музичність, може, або за пластичний малюнок вистави. От такі номінації. Наскільки важко було визначитися з переможцями? І чи було взагалі важко? Це завжди важко. І незважаючи на те, більше учасників чи менше, от цього року їх було трішки менше, але робота журі від того не стала легшою, навпаки. Це завжди дуже... Це такі обговорення, такі вже... Плюси і мінуси, вже докапуємося до всього. Це непросто, повірте. І тут завжди враховуються і професійні якості, і якісь суто людські якості враховуються. Також, наскільки цей колектив відданий саме там цьому фестивалю, такий критерій теж враховується. Ну, дуже багато факторів, які впливають на... на ось ці... І ступінь готовності. Призові місця. Вона буває різною. Це як в спорті. Тобто, щоб вивести себе на оптимальний режим, потрібен час. І не завжди цей час співпадає з фестивалем «Фортуна» чи іншим фестивалем. Тому це ще така доля вдачі.
Фортуны, да. Вы знаете, по поводу, дополню, есть спектакли, которые вот посмотришь, зрители выходят, говорят, вау, прикольно, вообще прикольно, а жюри выходит, господи, кошмар какой. Ну вот как вот. Поэтому ну, этим людям достается, например, при зрительских симпатиях. Почему нет, конечно. А как же, зрители тоже влияют. Це мистецтво. Тут таких чітких прямо критеріїв немає. Це дуже суб'єктивно, але в цій суб'єктивізації якраз є об'єктивність журі. Угу. До речі, розкажіть про самих учасників. Хто брав участь? Поїхали. В этом году или вообще? В цьому році. От в этом году, например, хорошим, если можно, начало, то, что впервые мы сделали отдельным конкурсом, это был конкурс чтив. Вот, или малые театральные формы, где были представлены различные, там, дуэты, трио, квартеты и так далее, где были композиции музыкальные, где были монологи, где были авторские произведения, где вы хорошо играли. Ну, в общем, были и даже басни показывали, вот, сценографичным способом, красиво. Вот, это было вот впервые. В этом конкурсе приняли участие вот много городов, в том числе и Черкасы тоже отличились, несколько исполнителей даже. Першу премию. Расскажите, mm-hmm. если хотите. Ну, кто готовил первую премию? Я? Да. Я что-то готовил? Ну, так получилось, я не виноват. Я только оценивал. Да, они оценивали, а я даже просто вот выпустил... Леся Солодова взяла в этих читях первое место. Вот она представительница города Черкас. Это очень неожиданно, потому что ну, там из города Вышгорода были очень даже очень хорошие деточки. Прям класс. Вот. Это вот что было впервые. В конкурсе из Смелы были замечательные детки, из Киева, Канева. Кропивницького, да. Львів до нас приїхав, ух, теж підлітки, так. Підлітки. Оце прям живі. Угу. А как оце робить? Ну, класні такі, от, настоящі, живі, да. Боящиеся. Вони нам Агату Крісті привезли, угу. 28 раз перезвонили, переписали, говорять, нічого ж вам везем, матеріал такий страшний, нам нігде не говорять, нет, не формат. А чого не формат? А ми їм кажемо, ви ще на нашому хімселищі не були. Вот. Дніпропетровськ, Київ привез Яблоко театр. Два спектакля они в этом году решили, что мы можем два спектакля. А Канев тоже вот растянулся. Канев, город Канев, театральная студия «Феникс». Они растянулись и привезли два спектакля. Такие хорошенькие. А хто став переможцями в цьому році? Говоріть. Краще зачитаю. Дивіться, перше місце отримала вистава «Санітаріум». Це колектив з Дніпра. Оце ж співтовариство «Дзеркало». А, «Зеркало», да. Вони молодці. Знаєте, от цікаво спостерігати, вони з року в рік приїжджають. З самого першого року. З самого першого року. І що я от помітила? Я сижу, я просто дивлюся відео-візитівку, це ще відкриття фестивалю. І там ну, щось включається відео, я не знаю, хто це. Але я вже вгадую, от вже стиль вгадується. Mm-hmm. Це, до речі, за цим дуже цікаво спостерігати. І от коли ти так от з року в рік... Журіш. Да, журіш. Марія Рябякова, багато років. Да, для мене це така, от, саме для мене самої перевірочка така. І от вони вибороли перше місце, а от друге місце зайняли оця музична вистава, це з міста Вишгорода, це купа молоді, яка приїхала, їх там, я не знаю, 15 чи 20 підлітків, вони просто настільки енергетикою своєї нас взяли і підкорили зразу. У них працює все, вони просто, в них голос, в них пластика, все, що потрібно. Костюм, потрібно грим. Бути в актора, в них є, і вони все використовують. Вони нас теж вразили на повал. І третє місце – це львів'яни, теж
купа молоді, яка приїхала перший раз, його боялася за своєю Агатою Крісті. Так, вони вибрали третє місце. Це ось такі призові місця у нас. Ну, в цьому году... і діточки, там вже дитячі вистави, вони окремо, то це якраз канівчані, наші майже земляки. Вони у нас найкраща дитяча вистава з виставою «Ех-колобок». «Ех-колобок», так? «Ех-колобок». Це так у нас в суботу ранок почався дуже позитивно. «Ех-колобок», подивились і... Просто они нашли такую находку. Настрій на весь день. Прямо вот мне очень нравится режиссерское решение, такой теневой театр. Они с тенью играли. Да. Оба спектакля. Да. Это очень круто для детского театра. Угу. Они очень настаивали, что именно так должно быть. Хорошо. И це так, и це спрацювало їм на користь. Да, ну, при зрительских симпатий у нас забрал в этом году город Киев, театр «Яблоко». Но свое личное мнение, как организатора фестиваля, как застовник, я пришел, сказал, я не согласен с членами жюри, но они же отдельная от меня организация. Вот, они не стали... Неподкупно. Неподкупно, они не стали менять решение свое. Я сказал, что мне, по моему мнению, гран-при есть, вот это самое, как его, коты, cats, Вышгород, город Вышгород. Но там, в этом году мы не дали никому гран-при, так вот получилось. Гран-при, да. Нормально. Бывает. Впервые мы в этом году не дали гран-при, потому что так решила жюри. Это нормально, отлично прям. Отлично. Ничего такого. Ну, я вперше в жюри, можливо, це якраз той випадок, що... Для мене театр – це явище. От, це може бути одна людина, може бути цілий ансамбль. Ну, якщо присутнє явище, тоді навіть і пояснювати, ну, можна потім пояснити професійними там, якимись термінами, як, що відбувалося. Але якщо цього явища немає, якщо немає цієї магії, незрозумілої на перший погляд, то немає театру. І мені дуже так приємно, що не тільки вдалося щось віддати, але й отримати. У нас, я так розумію, що це традиційний голова журі, дуже могутня людина, Петро Панчук. Петро Фадійович Панчук. Да, це заради Петра Фадійовича варто було б якось долучатися. Народний артист України нині служить в театрі імені Франка в місті Києві. Лауреат Шевченківської премії імені Тараса Шевченка. Да. І взагалі дуже така висока людина з високою метою, не дивлячись, що йому... Ну, він старший за нас. Так, да, да. А от мене в ньому теж вражає така його риса, він ніколи не боїться витратити час на молодь. От приїхала, багато молоді завжди на фестиваль приїжджає, і він знаходить собі там хвилинку, от не піти, не каву там десь попити, а... Так, ви от виступали, пішли, я вам скажу. І от у них збирає, вони там домовляються, давайте там через 15 хвилин зараз всі там попили якогось чайку, і от тут зберемося. І от, мабуть, у нього така потреба є віддавати свій власний досвід, ділитися, щось розказувати, що у нього було. Спілкуються завжди, ніколи оце нема в нього якоїсь... Звізда. На. І ще Анечка Куриленко з нами була, її немає сьогодні. Така дуже цікава особистість, творча. В неї своя театральна студія «Рапсодія». В місті Черкас. В Черкасах, так. Да. У нас не так багато, до речі, таких осередків театральних. І один із них – це п'ята музична школа. Уже така славна в цьому плані. От. І ну, ви розумієте, якщо говорити загалом про Черкаси, про Україну, нам не просто треба якось виживати, а нам треба, ну, для того, щоб було у нас якесь світле майбутнє, нам треба зробити цю позитивну традицію. Не тільки в театральній сфері, в будь-якій сфері нам зробити традицію наших перемог, нашої гордості, нашої краси. Всім дуже добре розуміють, як нам не просто, всім, кожному на своєму місці. Але оці маленькі, красиві перемоги у своєму особистому
в загальному, в спорті, в мистецтві, вони тоді дають цей віночок слави України. Дякую. Дякую. Я зараз пропоную подивитися невеличкий ролик, який ви з собою принесли, тому дивимося. Над сцени рампи та коліс, ми на підмостках живемо, граємо, повні софітів крики право біс. На сцені вмираємо, знаєм наших, зібрались не дарма. Нам легко вдасться і експромт, і квест, радуємо емоції, ми щастя і добре. Знаєм наших, зібрались не дарма. Нам легко вдасться і експромт, і квест. Даруємо емоції, ми щастя і добра. Театр, Віват, Фортуна, Фест. Віват, театр, Віват, Фортуна, Фест. Під силу нам комедія і драма. Бажаєте вам буде і подивіть, розчарувати вас не маємо ми права, хто в суть театру, то хто його світ. Знаєм нашим, зібрались не дарма. Нашим телеглядачам, що в ефірі програма «Арт-четвер». Сьогодні говоримо про шостий міжнародний театральний фестиваль аматорських театрів «Фортуна Фест». І до нас доєдналися нові наші гості, яких я рада представити, а саме Наталія Котельнікова, співорганізаторка, адміністраторка фестивалю, Тетяна Батуріна, вона також є співорганізатором фестивалю і також вона співачка, і маленька Софія, вона символ фестивалю «Фортуна». Я рада вас вітати. Ну, давайте поговоримо про такі організаційні моменти фестивалю. На фестивалі ж не тільки проходили конкурсні якісь моменти, ще були у вас якісь майстер-класи, якісь були, так би мовити, розваги. Розкажіть детальніше про це. Пока не забув. Сразу же. Владимир Яковлевич Радько. З самого першого року существование театрального фестиваля, спив организатор, помощник вообще во всех вопросах, креатив,
раз, все, прибежали, сделали, создали, и любые виды работ. Так, надо видео снять, все, снимаем видео. Надо монтировать, снимает, монтирует. Надо в жюри посидеть, сидеть в жюри, делать жюри. Член жюри театрального фестиваля «Фортуна», уже традиционно. Надо организовать, организовать. Надо сценарий написать, пишет сценарий. Надо режиссировать театральный фестиваль «Фортуна». Режиссирует, надо, ну, короче, много всего делает. Спасибо. Радьку. Тож, повернемося до організаційних моментів. Значит, в этом году замечательным образом к нам присоединилась Наталья. Благодарю. Спасибо, что пригласили. Да, потому что если бы не Наталья, то, возможно, было бы по-другому. Звонят театры и говорят: «Боже, какая у вас сообразительная Наталья! Такая вообще все делает! Любой вопрос, отвечает на вопросы, делает, присылает». Ну, класс! Днем и ночью. Да, днем и ночью. Это правда. И утром. Театры любят внимание, театры любят поговорить, выяснить. И немедленно сейчас. Поэтому, если какие-то вопросы были к Надари, и они не могли связаться, то я максимально успокаивала, выясняла, и с ними все решали. Да. Чтобы все были довольны, счастливы, и готовы были ехать, потому что вопросов было много. Многие не присылали все, что нужно там, для принятия участия. Вот. Но мы их, так сказать, мягко, плавно, они у нас все творческие, любят, чтобы с ними мягенько, вот решали вопросы. А щодо саме не виступів, а от майстер-класів. Майстер-класс. Да. Які проходили і взагалі як це все відбувалося? Ви знаєте, в этом году очень интересно, очередной раз интересно, потому что каждый год у нас запланировано много майстер-классов. И каждый год они происходят по-разному, скажем так. Вот бывает так, что на один мастер-класс прибегает прям много людей, 60-70 людей, в раз забежали. Бывает так, что на один мастер-класс осталось всего один коллектив, сидят 9-3-10, да, после 22 часа сидят город Вышгород, мастер-класс по контактной импровизации, сидят. А где остальные? Почему никого нету? А те пришли, посмотрели и ушли. А почему ушли? Не знаю. Ну, в общем, очень строптивые люди, очень по-разному реагируют. Ну, например, в этом году были мастер-классы по звуковой терапии. Это такая звуковая терапия, спокойствие, дзен, чаши, гонги. Да. Очень интересные вещи происходили. Вот. Чуть-чуть удивился Надари, что к нему не попали некоторые по мастер-классу по как бы актерскому пению, по спивам, попали не те театры, которые заявляли. Звонили, говорит, хотим к вам попасть. Ну и где вы? Ну, остальные-то попали, все мы сделали, все хорошо. Больше черкащан было, просто гостей, просто зрителей тоже было. На мастер-классе все в порядке, мастер-класс состоялся. Панчук Петро Фадеевич проводит ежегодно мастер-класс по... Он это называет встреча с мастером, да? А мы-то понимаем, что это актерское мастерство, и проводит такой вот, не знаю, как сказать, секретный ингредиент, да? Всех заставляет плакать. Раз что-то там на ухо сказал, потом прибегаешь, а что он сказал, что он сказал? Что... И все молчат. И все молчат. Бо Петро Фадеевич сказав, побудьте в цьому стані, ні з ким не говоріть, і ми так всі пішли додому. Ну, всі не плакали, а ридали, ридали просто. Да, ридали, так. Тому... Виходять такі, ридають. Ну, то есть любой подготовленный человек, ну, имею в виду актерский или эмоционально подготовленный, он вошел в состояние выполнить задание, которое дал мастер. Все в порядке. В этом году что вы успели посетить? Вы что-то успели посетить, кроме этого? Может быть, и режиссуру вы успели посетить?
Я пам'ятаю, які були майстер-класи, і, на жаль, не на всіх була, але знаю, що у нас ще був майстер-клас з вокалу з Юрієм Миколаївичем Толуманом. Це в перший день, в п'ятницю, і туди попало багатенько людей, наскільки я пам'ятаю. Також у нас були гості. Це не можна відносити до майстер-класу. Козак Сіромаха з міста Дніпра. І Віктор Пашник. Ми навіть не знали, що Віктор близько Черкас. І оскільки прийшли наші друзі з хендмейдними роботами і різними такими смаколиками, які можна було придбати на міні-ярмарці, якраз Тетяна Юрченко з селища Будда сказала: «Таня, тут є Віктор Пашник!» І ми навіть організували невеличкий концертик разом, де зібралося повно людей, які з нами разом поспівали. Там іде театральний фестиваль «Фортуна». Ані в фойє собрались і всі вместе поють, танцюють. Ну, це ж забавно, це ж класно. Приємно, спасибо. Ще був Андрій Коваленко, він проводив два майстер-класи з пластики. На жаль, на другий попало мало зовсім людей, наскільки мені відомо. Но мне очень понравилась вот идея классического голоса видения, когда ввел его и историю голоса рассказывал Юрий Николаевич Тулуман. Вот я помню, вот так вот заглядываем. Мы там организаторы бегаем, там что-то делаем, мы нам туда сейчас нельзя, нам некогда. А там люди так: о, интересно. Ну, неожиданно, когда вот действительно идет классический, вот прям классический академический голос. И спивы, и манера. Ну, в общем, это было интересно, забавно, хорошо. Спасибо большое. До речі, розкажіть про Софійку, як вона стала, в принципі, символом цього фестивалю і є самою Фортуною. Так, Софійка. Мама, розкажи. Та були ми у Тані на вокалі. Тетяна – преподаватель вокала у Софії. Софія поє отлично. Вот. І Тетяна предложила... Сказала, что на Дарі ищет фортуну маленькую. На тот момент она была очень маленькая, было 7 лет. Вот. И, насколько я помню, на Дарі сначала даже хотел отказать нам. Но когда он увидел ее, он сказал: нет, да, берем. Подходит. Нет, да. Мы приехали на кастинг. На просмотр. И Софию взяли. Спасибо. Софиюшка была вместе с нашей Наровковой Юлией. Юлия была Наровкова большая София. София была маленькая София. И это было так забавно. Фортуна. Вот две большая фортуны, одна большая, а другая маленькая. Они одинаково, вот очень похожи. Ну, одна маленькая, другая большая. Было классно. И поэтому с тех пор вот Софиюшка и символ. И в этом году она тоже исполняла роль фортуны. І навіть закривала театральний фестиваль «Фортуни». Співаючи, закривала, да, відкривала. Всі під неї танцювали. Ведучі. Класно. Спасибо. Ми повинні були виконати одну форму журналістську, знімати журналістські питання. Вот, як вашу роботу відбирали. Но графік був дуже насичений. Дуже насичений, нічого не успіли. Такое. Ходили на майстер-класи, наверное, по режисурі попали к Александру Бондаренко, ні? Нет. Не можу оминути таку сумну тему для країни – це пандемія. Розкажіть, будь ласка, як взагалі, чи були труднощі з організацією фестивалю? Ви знаєте, кормити цю тему нашим ще вниманням. Я думаю, что у вас и так сюжетов по этому поводу хватает вот столько. Вы об этом говорите, наверное, все говорят, каждую секунду говорят, что ай-яй-яй, мы все там будем. Да, будем. Так что спокойно. Вопросов, окромя вот того, что вы сказали, хватало нам. Вот много хватало. Действительно, эта ситуация мешает людям. Как это? Быть, жить, творить, театром заниматься, любовью заниматься, сердцем заниматься, pH свой поднимать, настроение свое поднимать. Вот этим нужно заниматься. Поэтому эту тему мы
обмнем сейчас. Тоді давайте про щось веселе, про майбутнє. Про майбутнє. Театральный фестиваль «Фортуна Фест» в 2022 году будет 23, 24, 25 сентября в городе Черкасах. Надеемся, город принимет нас, и много приедут театров со всей Европы, как навалятся на Черкасы и скажут: хотим тут оставить свои денежки в Черкасах, эй, давайте. Зробимо Черкаси туристичними. Культурним. В 2022 году, 23 сентября, большая театральная фортуна. Хотя будут еще очень много других. Например, детская театральная фортуна называется «Фортуна Kids». Следите, скоро будет. «Фортуна авторов», то есть авторские произведения тоже будет. Спасибо огромное всем, кто помог нам, чтобы случилось театральное чти, малые театральные формы. Это очень крутая штука. Людям понравилось. Черкащане звонили, в последний день звонили, говорили: а куда можно записаться? Нам сказали, нужно прийти и читать. Куда? Нельзя прийти и просто прочитать, все занято вот так вот у всех расписание. О, тогда нас запишите на следующий год. Да, да, люди есть, хотят. Ви ще не сказали хотят, про найближче майбутнє, про «Фортуну онлайн». Да, говорят, что в стране люди хотят, чтобы все происходило онлайн, поэтому мы решили, что пора. Вот как раз обзванивая театры, и мы обнаружили, что есть потребность, те театры, которые не могут приехать, они хотели бы участвовать онлайн. У них есть какие-то записанные уже материалы, да. Так что скоро будет «Фортуна». Есть онлайн. Спрос. Будет предложение. Да, можно предложить. Спасибо. До речі, давайте поговоримо про ваш гімн. Хто був автором, хто написав музику і хто виконував? Сейчас. Я думаю, что Татьяна об этом полностью расскажет. Я хотел сказать спасибо. Раз у нас есть эфир, у нас есть возможность сказать спасибо. Я хочу сказать спасибо Дому культуры имени Ивана Кулика за то, что вот нас вот так вот раз во всем помогли, чтобы это все произошло. Ну, потому что, знаете, сколько вопросов? Свет, звук, это же все очень много трудностей. Люди, ресурсы, вот это туда понеси, поди, вот это надо закрепить. Благодарю, очень круто. И всем организаторам. Людмиле Бакуме. Вот Людмиле Бакуме. Кого я еще забыл сказать? Бакума, Таю Людмила, забыла сказать. Людмила Бакума тоже каждый год помогает театральному фестивалю быть. Где бы мы ни находились, очень крутая женщина, прям, ох, вкусная. Тая займалася організацією якраз майстер-класів і хендмейщиків, які стояли в нашому містечку в фоє. Я не можу згадати прізвище, пробач, Тая, привіт тобі і дуже дякуємо. Много были друзей там, которые делали мастер-классы. Из села Будды приехали разные там мастер-классы по сыроедению. Делали вкусные конфетики, ням-ням-ням, коктейлики угощали. Ну, вообще, там кофе варили прям в турочках. Ах-ах-ах, вот давали людям в песку попробовать. Ну, класс же. Ходулисты были. Ребята, Саша Воробьев со своими ходулистами нам помогал, чтобы это все произошло. Классно. Ще у нас була дуже крута група з університету ЧДТУ. Називається «Шутки в сторону». «Шутки в сторону» – це зажгли, надзвичайно прям класна прям група. Прям зажгли, ви їх, мабуть, знаєте. Вони зажгли театральний фестиваль «Фортуна», всі в фойє так «у-у-у». Ну, тобто, дуже вкусно. ЧДТУ, спасибо большое, що… Ой, кажется, я ударил. ЧДТУ, спасибо большое, що… предоставили нам волонтеров, потому что если бы не волонтеры, не было бы вот этих экскурсий по городу, которые другие города приехали. А ученики, студенты ЧДТУ нам помогали, очень вкусно. Спасибо большое. І вам дуже дякую. Я вибачаюся, але, на жаль, наш ефірний час вже підбіг до кінця. Дуже тепла розмова в нас вийшла. І я нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Арт-четвер». І до наступного четверга.